За туалетами Марії Антуанетти прискіпливо стежили всі жінки Франції. Королева дійсно дуже любила вбиратися. Одяг вона змінювала, як рукавички. Набридали важкі тканини, вводила моду на полотно, муслін, гази і батист. Якщо порівняти портрети правительки, зроблені в різні роки різними художниками, можна побачити, як змінюється її стиль. Королева ввела моду не тільки на наряди, але й на чистоту. Під час її правління у Франції панував аромат, що складався із запахів немитих тіл та різних відходів. На це ніхто не звертав уваги. Саме тому стандарти гігієни, які Марія Антуанетта привезла з Австрії, спочатку зустріли щонайменше з нерозумінням. Бездоганної гігієни вимагала Марія Антуанетта і від своїх придворних. Через це незабаром її оточення стали жартома називати «парфумерний двір». Марія Антуанетта була автором пісні «Saint Mon Ami». Її навіть видали на CD. Композицію, складену королевою, виконала співачка Мияко Карасава. Марія Антуанетта ніколи не вимовляла фразу «Якщо у них, народу, немає хліба, нехай їдять тістечка». Це наклеп на королеву. Вона не була така жорстокосерда і допомагала нужденним. А крилата фраза записана філософом Руссо ще в той час, коли Марія Антуанетта була крихіткою. Марія Антуанетта дуже любила квіти. У неї був свій садок, в якому королева працювала сама. Він називався «Маленький Тріанон». Саме цей сад і аромат квітів надихнули Марію Антуанетту на створення парфумерного апарату. Створені королевою духи, за іронією долі, згубили її сім'ю. Саме з цього аромату знайшли правительку і її рідних в 1791 році, коли вони бігли з Парижа від розлюченого натовпу революціонерів. В результаті родичі потрапили під арешт, а королеву стратили. Проте могутність цієї особистості зараз порівнюють з попіконами сьогодення.